Ну, але щось підказує, що все-таки сьогодні Тейшейру ми ще встигнемо побачити на футбольному полі. Як не крути, замін вистачає. Подача у штрафний майданчик і 0-0 точно вже не буде у цій грі. І хто б міг сумніватися, що відзначиться Шахтар. Прекрасна атака Олімпіка. Здавалося без моментів, так, це просто, але тут подача від Ориса Лебеденка. І м'яч вилітає у сітку воріт. 1-0. Олімпік Донецьк вперед! Сьогодні твій день! Сегодня твой день, сегодня твой день, сегодня лучший твой день, сегодня лучший твой день. Это мир из шипов и роз, весь мир из побед и гроз, и сердце опять зовет, Олимпик Донецк вперед. Сегодня твой день.